Наступне питання порядку денного про схвалення проекту стратегічного плану розвитку ЧАЕС Славутич. Це питання ми сформували в результаті роботи спільної робочої групи з Чорнобильської атомної електростанції, очолював Віктор Казимирович Кучинський і Віктор Васильович Шевченко. Напрацьований спільний документ щодо проекту програми зняття з експлуатації Чорнобильської АЕС на наступні роки. І я запрошую пана Петра Стельмаха презентувати цей документ і трошки розказати, що ми напрацювали, що ми пропонуємо. Хочемо, щоб ви підтримали. Концептуально головне, що для нас повинно бути, Славутич ЧАЕС – це нерозривний механізм, це єдиний механізм, і місто-супутник, воно залишається містом-супутником назавжди. Щоб ще й цю частинку точно прибрати, і жодних маніпуляцій на того Славутича більше не буде. Будь ласка, пане Дмитро, вам слово. Доброго дня, щиро вітаю усіх городян, якими небайдуже майбутнє нашого міста. До вашої уваги, наше бачення можливих напрямків розвитку міста Славутич разом з Чорнобильською АЕС. Якщо ви не побачите там таких пропозицій щодо розвитку молоді, спорту, туризму, це може бути доповнено іншим разом. Побачайте, ми розробляли по своєму профілю. Я вас поправлю, в нас є стратегічний план, який ми формуємо по всьому місту, а це його частина просто. Звичайно, вже казали, що Славутич – це для Славутича Чорнобильська АЕС – головний платник податків, тому розвиток Чорнобильської АЕС належним чином вплине на Славутич. В наших планах є такий пункт, щоб зробити Чорнобильську АЕС національним оператором зняття з експлуатації АЕС України. Ну, насамперед, ми маємо необхідний досвід, персонал, який вже має досвід зняття з експлуатації протягом 20 років, необхідну інфраструктуру. Головне, що наше підприємство створено для зняття з експлуатації АЕС України. Тобто є постанова, є устав підприємства, і це не зняття з експлуатації Чорнобильської АЕС, а зняття з експлуатації АЕС України. На жаль, зараз ми знаходимося з НАЕК «Енергоатомом» у різних міністерствах. Це створює функціональні бар'єри. Але ми плануємо за вашою допомогою їх подолати, ці штучні бар'єри, і залучити кошти, які відраховуються до фонду зняття з експлуатації, щоб вже зараз готуватися до зняття з експлуатації блоків АЕС України. Чому це важливо? Тому що в нас є вже досвід. Ви знаєте, що Чорнобильську АЕС починали знімати з експлуатації ще з 91-го року, коли було зупинено спочатку другий енергоблок, потім перший енергоблок, і лише в 2000 році було остаточно зупинено Чорнобильська АЕС. Так ось, керівництво Чорнобильської АЕС зробило усе можливе, щоб ми забули, що ми колись будемо знімати з експлуатації. І коли у 2000 році було зупинено останній енергоблок, ні персонал, ні інфраструктура не були готові до зняття з експлуатації. Ми змарнували декілька років, близько 10 років, і кошти з державного бюджету на те, щоб і ментально, і технічно підготуватись до цих завдань. Це саме болячка і на «Енергоатом». Там немає жодного спеціалісту в дирекції «Енергоатом», який відповідає за зняття з експлуатації. Зняття з експлуатації на АЕС займається підрозділ, який відповідає за продовження ресурсів. Тобто там конфлікт інтересів і фонд, в який відраховуються кошти щорічно, фонд зняття з експлуатації, він не переглядався з 2005 року. Тобто вони приховують справжні кошти, які необхідно акумулювати на зняття з експлуатації енергоблоків. Так, за останні 20 років з бюджету України було виділено близько 600 мільйонів євро з бюджету України на зняття з експлуатації Чорнобильської АЕС. Ще 600 мільйонів було надано за рахунок матеріально-технічної допомоги. Це тільки на зняття з експлуатації. Ми можемо порівняти, що щорічно на зняття з експлуатації 15 діючих енергоблоків виділяється всього-навсього 256 мільйонів гривень. І ці кошти йдуть у державний бюджет. Їх покупають якісь там за схеми папірці. Тобто НАЕК «Енергоатом» не зацікавлений в акумулюванні цих коштів і не зацікавлений в підготовці.
Тому це наше головне завдання – стати національним оператором взяття з експлуатації. І за вашою допомогою тут треба давати ці бар'єри і треба цільове використання фонду зняття з експлуатації. Друге питання. Це ми вже зрозуміли, що необхідно створювати окреме підприємство, яке б займалося поводженням з радіоактивно забрудненим металом. Але не так, як це робилось нещодавно. Тобто спочатку купують метал, а далі вже доказують, що в них є необхідна база, персонал, ліцензії. Треба залучити частні приватні інвестиції. Ми готові виділити необхідне місце, де буде необхідно створити інфраструктуру, персонал, отримати ліцензії і далі щонайменше 10 тисяч тонн щорічно металу ми готові надавати до щонайменше до 2065 року. Тобто це остаточний термін зняття з експлуатації енергоблоків. Але не забуваємо, що буде об'єкт укриття і є інші індустрії, нафтогазова індустрія, яка теж трубопроводи невічні. Тобто це один з напрямків розвиття. Далі. Інше питання – це окреме підприємство по створенню контейнерного парку. Те, що завод по комплекс, промисловий комплекс створення залізобетонних контейнерів та упаковок РАФ, він недостатній задовільнити навіть потреби Чорнобильської АЕС. Більш того, ще є НАЕК «Енергоатом», ЦПП «РВ», які теж не мають сертифікованих контейнерів для захоронення РАФ. Коли буде створено централізоване сховище відпрацьованого ядерного палива, там, щоб ви знали, контейнери планується ввести з Америки. Ну, краще освоїти технології і розробляти їх, виготовляти їх самим. Неодноразово до нас зверталися з інших країн, знаючи, що в нас є такий комплекс, чи могли б ми їм продати нашу продукцію. Доводилось відповідати, що самим не вистачає. Тобто попит є, але необхідні приватні інвестиції. І я саме наголошую, що це повинно бути окреме підприємство. Наступне. Ви всі бачили, знаєте наш навчально-тренувальний центр. Після того, коли завершені роботи зі створення нового безпечного конфайменту, завершається створення сховища відпрацьованого ядерного палива, і ці потужності вже в такому масштабі нам не потрібні. Маю на увазі Чорнобильський АЕС. Але це три навчальні корпуси, це 17 аудиторій. Одночасно можуть навчатись близько 370 учнів. Є там ще общежиття на 109 чоловік. І саме головне є фахівці, інструктора, які можуть навчати таким напрямкам, які ще не дано освоєні. Це поводження з радіоактивними відходами, це поводження з відпрацьованим ядерним паливом, це дозіметрія та радіаційна безпека, ну, звичайно, зняття з експлуатації. Також ці фахівці можуть бути інженерним центром по розробці нормативних правових актів або брати участь у реалізації будь-яких проєктів. Тобто, як один із варіантів використовувати цей учбовий комплекс для створення нового підприємства, який би був би інженерним центром, виконував роботи і готував фахівців. Наступне. Це вже існуючий інвестиційний проєкт. У 2019 році розроблено державний інвестиційний проєкт зі створення енергетичного кластера Чорнобильської АЕС. Основна мета проєкту – забезпечення енергетичної безпеки об'єктів, які використовують ядерні та радіаційні технології. На майданчику ЧАЕС такі об'єкти будуть функціонувати від декількох десятків до 100 років. Це три блоки ЧАЕС, які знімаються з експлуатації, заводи з переробки радіоактивних відходів, сховища рідких та твердих радіоактивних відходів, сховища відпрацьованого ядерного палива, а також новий безпечний конфаймент з об'єктом укриття. Система електропостачання, що існує на ЧАЕС, експлуатується вже понад 40 років і є морально та фізично застарілою, до того ж, надзвичайно неефективною. Тому на першому етапі буде створено нову систему, яка буде забезпечувати електропостачання вказаних об'єктів протягом наступних 50-100 років.
Другий етап – створення потужностей генерації електроенергії для власних потреб ЧАЕС. Вона матиме в собі парогазову теплоелектростанцію, теплоелектростанцію на біопаливі, вітряну та сонячну електростанції. Значні території, що звільняються під час зняття з експлуатації Чорнобильської АЕС, дозволяють почати виконання третього етапу – створення потужностей генерації електроенергії для її реалізації. Збільшення потужностей буде здійснюватися шляхом розширення вітрових та сонячних електростанцій. Загальна потужність сягає 1300 МВт, що дорівнює потужності сучасного енергоблоку атомної електростанції. Водночас загальна вартість проєкту буде утричі меншою, ніж вартість будівництва нового енергоблоку АЕС та складе 36 мільярдів гривень. Беручи до уваги тарифи на зелену енергію в Україні, такий інвестиційний проєкт є комерційно привабливим. У зв'язку з цим, крім коштів з державного бюджету на його реалізацію, планується залучення коштів міжнародних фінансових організацій та приватних інвесторів. Згідно з планами, проєкт має завершитися до 2024 року. Термін окупності складає 20 років. Створення енергетичного кластера Чорнобильської АЕС буде яскравим прикладом повторного використання майданчика атомної електростанції після зняття з експлуатації. Такий підхід також сприяє реабілітації зони відчуження та поверненню в економіку України територій, забруднених у результаті аварії на четвертому енергоблоці ЧАЕС у 1986 році. Цей проєкт було розглянуто в Міністерстві економіки, цей проєкт було розглянуто в Міністерстві екології. Він був прийнятий на міжвідомчій комісії, в склад якої входять і народні депутати, і віце-прем'єр-міністри, міністри різних профільних міністерств. Але він, тобто він був усувалений, але він не був забезпечений фінансуванням. Натомість було вказано на те, що це майбутнє цього проєкту – це приватне державне партнерство, тобто за рахунок залучення приватних коштів. Ну і звичайно, що тарифи на зелену енергію змінилися, тому комерційна привабливість потребує дещо коригування. І натомість ми зараз вже змінюємо наш підхід. За рахунок чого? Перше, це ми хочемо зробити менш масштабний проєкт. Може ви побачите у майбутньому на нашому офісі сонячні батареї, які дозволять нам за рахунок екопартнерства зменшити витрати на споживання електроенергії за счет генерації. Далі, якщо цей досвід буде позитивний, ми розповсюджуємо на інші об'єкти і масштабуємо. Інший підхід – зелена енергія без акумулюючих батарей – це великі цивілізації, якщо краще сказати. Тому, наприклад, те, що пропонується Тесла, фірма Елона Маска, є в них мегатеки, які вже використовуються в Австралії, які будуються в Америці та інших країнах. Ми розрахували, що існуючих майданчик, тобто в зоні монтажу, де будувалась арка, і найближчі 100 років він вже буде пустий, вільний. Там вже є бетонне покриття, він відносно чистий, і площі вистачає на розміщення цих мегапаків для потужності більш ніж 2 гігават-годин. І це ємність загальна, і потужність може бути від 500,5 гігавата до 1,5 гігавата мощності. Якщо буде такий об'єкт збудовано, то він може впливати на систему регіональну в цілому. Тобто це додаткові послуги на ринку електроенергії. Це маневрові потужності дуже великої якості. І головне, що це може бути розвернуто протягом 3 місяців. Чорнобильська АЕС має необхідні інфраструктуру, мається на увазі електросеті і проще. Тобто, тому це можливо, але з умови надходження приватних інвестицій. Тому що ми повинні визнати, що у держави грошей на це немає, ніколи не буде. Ще один із напрямків розвитку нашого майданчика – це використання наших територій, які вже мають фізичний захист, радіаційну безпеку, і в
вивільняється в зв'язку з зняттям з експлуатації для будівництва модульних реакторів малої потужності. Це новий напрямок розвитку атомної енергії, який на порядок безпечніший, ніж будь-яка існуюча атомна електростанція на даний час. Це безлюдні технології. Багато країн їх розвивають, і є великий попит на те, щоб довести, що вони дійсно комерційні та безпечні, щонайменше збудувати демонстраційний реактор. Це теж непогано, або почати будувати вже генеруючі потужності. Тому ми пропонуємо створити, наприклад, Славутичську АЕС, тобто вже не в складі Чорнобильської АЕС, а це може бути навіть приватна атомна електростанція, це законодавством не забороняється, може і в складі на Енергоатомату, а може і окремо. Але це дуже перспективний напрямок, це блоки, крім того, що вони безпечні, вони ще маніпулюють. Така діяльність місця з експлуатації та перетворення об'єкта укриття – це для нас це унікальна діяльність. І ми стосувалися тим, що треба акумулювати наукову, там необхідна і наукова підтримка, і треба систематизація та акумулювання цих знань. Є в нас і науковий керівник, але необхідна організація, яка б ще вирішувала таке питання. Дуже багато міжнародних наукових фахівців звертаються до голови міської ради, звертаються безпосередньо до Чорнобильської АЕС, звертаються до державного агентства або підприємств, які підпорядковані, щоб виконати якісь дослідження в зоні відчуження, або залучитись випробувати ці технології на майданчику Чорнобильської АЕС. На днях у нас буде обговорення, підписання меморандуму з Південною Кореєю щодо в тестовому режимі випробувати їх технології на майданчику Чорнобильської АЕС. Вже є пільги, є час від часу фахівці з Германії. Тобто попит є, і треба адаптувати. І ідея така, щоб в Славутичі була організація, яка б стала єдиним вікном для всіх тих науковців в зону відчуження. Тобто, щоб вони тут працювали, використовували наші лабораторні потужності, жили тут, були в них тут робочі місця, залучали наш персонал з міста і тим самим також розвивав науку. Тобто ідея така, що створити на базі Чорнобильського центру науковий хаб. Четверть питань щодо створення в назві такого наукового хабу. Тому ми пропонуємо Чорнобильський центр взяти за основу. Наступне. Щодо Славутичської міської лікарні, доречно було б її потужності, які може більше, ніж необхідні, використовувати для створення Національного центру реабілітації постраждалих від аварії на Чорнобильській АЕС. Як філія наукового центру з радіаційної медицини. Тобто, якщо ми звернемось до них, може вони і використають цю можливість. Питання, яке вже декілька років, десятків років, це створення дослідницького реактору. Але ж ми пропонуємо іншу модель – це створення багатоцільового дослідницького реактору, який би вирішував питання, перш за все, створювання виробництва ізотопів для потреб медицини, для потреб сільського господарства, для промисловості, для лігування кремнію або дорогоцінного каміння. Це тренд у всьому світі. Такі реактори будуються, насамперед, промисловість, а потім вже наука, тому що без науки це розвивати неможливо. В Канаді, в Австралії, в країнах Європи і навіть перебудовують, реконструюють в країнах бувшого Радянського Союзу дослідні реактори, міняють профіль, роблять з них медицинські або для накопичення радіонуклідів. Створення в нас, якщо ми, громада Славутича, прийме рішення, що виділити якусь територію для будівництва цього реактору, і
проведемо громадські слухання, може, виберемо проєкт, сучасний проєкт, не треба з нуля щось розробляти. Звичайно, за рахунок частних інвестицій, а не Академії наук України, збудувати подібний об'єкт. Це ще один напрямок розвитку. Ви всі знаєте, яким чином кожного дня персонал Чорнобильської АЕС потрапляє на майданчик та повертається обратно. Ми декілька разів на день їздимо через Білорусь, і за деяких непереборних обставин це може одного дня це сполучення може зупинитись. Тому одна з пропозицій, яку ми раніше озвучували, це збудувати міст через Дніпро, який би з'єднав Чорнобильську АЕС і Славутич. Цей міст має стратегічне значення, тому що немає рокадних доріг, окрім через Київ. Так що, якщо перекидати військове угруповання, то це неможливо зробити з півночі України. І це б загалом розвинуло транспортну привабливість України, тому що через Прип'ять вже є міст, ще з'єднати головні транспортні мережі через цей міст. І завдяки цьому Славутич вже буде не якимось апендіксом, а вже буде на доволі привабливій транспортній магістралі. Ну і ще ідея така створити підприємство, яке би виробляло та переробляло акумуляторні батареї. В Україні є корисні копалини з марганцю та літію. Цей напрямок найпотужніший в енергетиці. Тобто, якщо дослідити ринок, то там не атомна енергетика, не теплова, не зелена, а це саме акумулюючі ємності. Це основний тренд останні 2-3 роки. Тобто ця галузь буде розвиватись, і непогано було б, щоб в нас було таке підприємство, яке би створене, яке би ці послуги надавало. Кожне це підприємство червоною лінією необхідне залучення приватних інвестицій. На цьому можна було поставити крапку і сказати, що це все мечти, яким ніколи не суждено збитися. Але ж в нас є, перш за все, населення. Якщо провести дослідження, то ніде в Україні, а може в світі, не знайти такої щільності населення з вищою освітою. Чи людей, які мають досвід роботи в атомній галузі, в енергетиці чи міжнародній. Тобто це наша важливіша перевага. Друге. В нас є територія міста, яка перевищує наші потреби. Якщо ви подивитесь на це кадастри, єстри, ви побачите, що і одної третини ми не використовуємо і ніколи не будемо використовувати. Ці території можливо виділити для створення цих об'єктів, прийняти рішення. І далі, якщо в нас буде громада, яка консолідована, звернеться до міжнародного, до держави, до міжнародного співробітництва, то нас можуть почути, тому що до нас все ж таки прикута увага. І якщо в нас буде консолідована позиція, то хоча б один чи два з цих пропозицій отримують розвиток, то я думаю, що Славутичу хвилюватися може бути вже нема про що. Дякую, Дмитро.